Друзі, сьогодні ми приїхали на чемпіонат Чернігова з драг-рейсингу. Саме сьогодні відкривають сезон заїздів, і ми дізнаємося, як все це відбувається. А можливо, і я спробую проїхатися на своєму залізному коні. Тож, слідкуйте за нами, побачимо. Що треба знати новачку, який хоче, наприклад, як я сьогодні хочу спробувати проїхатися з кимось, позмагатися у швидкості? По технічному состоянию, щоб була машина завжди обслужена, були колодки тормозні, були хороші тормоза, обслужений двигатель і завжди пристегуватися, тобто бути. Прежде всего думать о безопасности. Ага. И дальше уже нарабатывать технику езды на прямых участках. Это в переключении передач, старте. То есть, так вот. На якій відмітці тахометра краще все ж таки переходити на наступну передачу? У каждой машины свои обороты, да, на которых переход идет. У меня вот двигатель в моей Хонде крутится до 8500 оборотов. Но переключаю его на 8300, чтобы не попадать в отсекатель. Также в любых других машинах, ну, есть момент, когда отсечение идет, когда если в него попадаешь, сразу теряешь скорость, сразу теряешь момент. Тобто треба йти на максимум. Тобто, на... Як ти по місту їдеш, то на 3000 обертів себе переключив? На максимум. Крутим двигатель по максимуму. На все, що він возможно тільки. Що ще треба знати новачку? Можливо, є якісь нюанси, можливо, що ж можеш порадити? Нюанси – це, от саме важливе – це старт. Как стартанул и дальше просто чувствовать машину, чувствовать ее настолько, чтобы в каждый момент попадать именно в ту передачу, которая нужна, и тогда будет результат хороший. Ну, удачный старт считается тогда, когда максимально меньше пробуксовки колес, максимальний зацеп, і тоді старт буде ідеальним. Тобто старт зі свистом гуми – це вже фальстарт, скажімо так? Ну, це не фальстарт, але це просто як теряєш час для розгону. Тому що чим більше пробуксовки, тим теряється момент розгону, і вже в цей момент конкурент може твій просто вирватися вперед. Наскільки безпечний взагалі драг-рейсинг? Если как бы подходить к этому с головой, не рисковать в ненужных ситуациях, да, то в принципе это безопасный вид спорта, потому что ограждение, все, ну, как организация хорошая, если, то все будет отлично. Тобто тут треба лише сісти, вдало стартанути і просто їхати вперед. Да, і вовремя вперед на світло. І вовремя остановиться. А де треба зупинятися, до речі? Ну, після того, як пересікаєш фініш, вже потрібно починати витормажуватися, ну і теж рассчитывать свои тормозные усилия, да, как машина тормозит, и вытормаживаться не так, чтобы тоже машина юзом пошла. Поэтому аккуратное тоже торможение должно, для этого должны быть хорошие тормоза. Проїдемось с тобою. Проїдемось. Скільки швидкість була? Чесно, я не успіваю посмотреть на спидометр, з якою скоростю фінішую, тому що весь внимание на дорогу. Отвлекаться просто как бы нельзя на такі. Тобто на прилади не слід дивитися під час заїзду. Ні, треба чувствовать просто машину так, по ощущениям, переключать передачі по ощущениям і не отвлекаться на приборку. Потому что в этот момент можно опустить взгляд, а вдруг какое-то животное выбежит или еще какая-то ситуация может быть. Майстер-клас я вже от перший пройшов, отримав і зараз хочу обрати собі суперника. Так, ну цих я усіх не подужаю. Так, не подужую. О! Ось мій конкурент! Я думаю, цю машину я вже точно подужаю. А ну-ка,
О, це мій конкурент. Шалене таксі. Ура, я переміг, це шалене таксі, але скажу я вам, за ці 10 секунд нічого не встигаєш зрозуміти. Головне це просто їхати прямо, а все інше зробить ваша машина. Якщо чесно, більше я б їхати не хотів, тому що тут вже слід не жалкувати свою машину, а мені її шкода.